Модний показ у бібліотеці. Вихованці модельного агентства «Максі Моделс» продемонстрували дизайнерські українські костюми в Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці. Юні моделі кажуть, хоч такий подіум для них незвичний, але це надзвичайно цікавий досвід. Спочатку я здивувалася, я думала, воно якось садимо, може тут місця не буде, але потім я подумала, що я знаю, що це класні плаття, знаю, що це класні роботи, і покази бувають різні. І на початку розвитку модельної кар'єри треба пробувати все. Сюрпризом для учасників заходу була зустріч з моделлю Світланою Літкіман, яка поділилася своїм досвідом у модельній сфері та дала декілька професійних настанов початківцям. Майбутнім моделям і ті дівчатка, які вже займаються моделінгом, можу тільки побажати успіху, терпіння, бо це така професія, яка потребує дуже великих зусиль і не все так гарно, як на фото, як на телебаченні, коли ти дивишся свій виступ на подіумі. Це дуже тяжка робота. Особливо теплі емоції показ викликав у авторки робіт, які демонстрували моделі. Народна майстриня Зоя Романова вишивальною справою займається майже 40 років та навіть представляла свої роботи за кордоном. Проте зазначає, що для неї радісно бачити свої творіння на юних моделях. У мене дуже позитивні враження. Дівчатка вчаться ходити, дівчатка вміють ходити, дівчатка стараються показати мені модель. Це не є таким заходом, над яким ми працювали довго. Організаторка заходу Ірина Павлош розповіла, що ідея влаштувати показ в бібліотеці виникла спонтанно, але результатом вона задоволена. Каже, про те, що все пройшло вдало, свідчать посмішки гостей. Бібліотека зараз, наскільки ви могли помітити, це не тільки столиця з книгами, це інфохаб, це дозвілевий центр. Сюди люди приходять для того, щоб провести час з користю. І сьогодні вийшов, не побоюсь цього слова, мега-крутий. Ми навіть не сподівались на такий крутий захід. Ангеліна Васькевич, Олег Степанюк, телеканал ITV.